Просто зараз маємо можливість побачити Юрій Чижмар під стінами Верховної Ради. У мене особисто є питання, от я, наприклад, до міністра Авакова сьогодні. Я буквально от на роботу їду, ну я думаю, що це кожен бачить. Почалося навчання, хоча в нас заборонені азартні ігри, але на кожній станції метро стоїть лото, державне лото, спорт лото. Заходиш туди, там інтернет-казино. Тобто воно процвітає, причому ще вивіски майже на 15-20 метрів довжиною. Тобто і це все пестрить весь Київ, і міліція взагалі бездіє, що на сьогоднішній день казино легально працює по всьому місту Києву, по всім обласним центрам, практично навіть по районним центрам. Тому це моє особисте питання до міністра Авакова. Зрозуміло, що фракція підготує ще ряд питань, які там стосуються різних обставин, тому кожен депутат готує власне питання, те, що, скажімо, його болить в зв'язку з спілкуванням з виборцями. Тому ми ніколи на фракції не готуємо якісь питання від фракції, а кожен депутат має право власне задати, тому що ну його це цікавить, або, скажімо, цікавить його виборців. На порядку денному ще є кілька законопроєктів, це 4. Я думаю, ви, напевно, вже бачили, стосуються вони навколишнього середовища. Чи взагалі на часі ось такі документи розглядати сьогодні? Ну, на жаль, я взагалі заперечую проти такого робочого дня, який формується в п'ятницю, так? Тому що він не спонукає багатьох депутатів приходити до зали. І, на жаль, ставляться питання другорядні, там, тому проблеми взагалі з явкою. Тому ставити важливі закони неможливо, бо ми не беремо необхідну кількість голосів. Ми вже давно піднімали перед головою Верховної Ради, що треба змінити. По-перше, це має бути повний робочий день, як у всіх українців, для того, щоб ми могли класти важливі закони. По-друге, зачитування запитів народних депутатів, це немає необхідності робити тут в залі. Це можна просто повісти на сайті, і воно так само є оприлюднення. Не потрібно 2 години, щоб вся Верховна Рада сиділа і слухала, як зачитується це. Це пуста справа. Я думаю, що такий день, як п'ятниця, потрібен Верховній Раді або, скажімо, керівництво Верховної Ради для того, щоб законопроекти, які треба провалити, значить їх треба поставити в п'ятницю. Завжди кворуму немає, вони просто провалюються. І таким чином перевести відповідальність саме на депутатів. Тому отут, на жаль, ми з Гройсманцем це говорили. І говорив це Парубій, коли був заступником, що це треба міняти. Але, на жаль, сьогодні він голова, і цей порядок денний не міняється, і закон про регламент не змінюється. І тому ми маємо проблему в п'ятницю, що, по-перше, малий кворум, і, по-друге, ну, скажімо, це не є ефективною роботою. Добре, дякую вам. Дякую вам. Юрій Чижмар прямо на своє робоче місце.